Привіт, Україно! Сьогодні ми запишемо чергове відео з розпакуванням засобів захисту рослин, які ми придбали на 2020 рік. В даному відео ви побачите продукцію, яку ми замовляли і оплачували в інтернет-магазині Grovex, найкомфортніший магазин аграрія, хто забув, нагадую. Посилання на магазин і на продукцію ви побачите в описі під даним відео. Ми тільки-но буквально забрали з нової пошти це все діло. Спеціально не розпаковував за кадром, щоб якби на камері було все видно, якість перевезення даної компанії. В принципі, з зовнішнього вигляду оба пакування якби нормально, форму свою більш-менш зберегли, якби особих там якихось уражень не видно, щоб там їх десь дуже кидали. Бо якщо пам'ятаєте, якщо дивились минулі наші відоси, де ми знімали відео про засоби захисту рослин, які ми придбали в інтернет-магазині «Земеля», то там у нас були проблеми з упаковкою. І упаковка була трошки пом'ята. Тут же такого поки що не бачимо. Я, по суті, по списку знаю приблизно, що ж ми ж замовили, але де що упаковано, тут, напевно, буде таке Grand Star. Маленьке загалом. Щось невеличке. Ну, упаковочка збережена з зовнішнього вигляду нормально. Зараз переріжемо цей скотч. Напевно, отак, да, будемо переворачувати, бо кришка не наче тут. Скотча не жаліли. Це точно. Так. Ага. Я понял. Упаковочка. Так. Кидаємо це поки на підлогу. Ага, да, тут у нас виходить, грізний експерт. Це я так, Grand Star назвав я якби по старій назві, по аналоговому цьому препарату. Але це грізний експерт. Це ми взяли для Шенона, для Grand Star стійкого соняшника, для Шенона, для підстрахування, якщо треба буде обробляти від бур'янів. Так. І прилипач Альфа-Ліп. Це теж до цього ж препарату, виходить, ми теж взяли, щоб працювати разом з гербіцидом. Ну, в принципі, що? Каністра ціла, все. Grovex контроль наліпка на місці. Все нормально. Зараз подивимося, що тут. Тут у нас по ідеї повинен бути гербіцид-мотор. Зараз розпечатаємо це все діло і продовжимо. Як це в цей раз просто упаковочка ціленька, нам, мабуть, пощастило. Так. Оп, оп. Да, тут у нас ще один прилипач. Альфа-Ліп. Теж нормально, сухенько. І декілька каністр мотора. Значить, мотор це ми взяли на Clearfield соняшник, стійкий до Clearfield'у. Замість Євролайтінга, замість Пульсара, так як у Grovex'і у них на каналі є відео на демо-полях, де вони застосовували даний препарат. Ну, він нормально спрацював, якщо вчасно внесений, все по дозуванню, все нормально було, чистеньке поле. І не наче як і після дії ж на послідуючі культури, в частності це зернові, тут або мінімально, я так зрозумів, або взагалі не спостерігається, не повинна спостерігатися в даному препараті. Ну і собі варті робіт на достатньо низькому рівні. Можливо, він чимся і гірший за Clearfield, за Євролайтінг, там той самий, але тим самим, що він не дає після дії на послідуючі культури, він нам і цікавий, тому що пари держати у нас не прийнято. Так що так от. Ну, тут теж все, в принципі, ціленько, ніяких нарікань сказати не можу, все нормально, якби на цьому будемо і завершувати. Далі буде цікавіше, будемо тепер вже точно у нас все вдома, вчасно, не дай Боже, як бур'яни там пішли, зразу заїхали і все, не треба чекати там недоставок, нічого, тобто всяких оцих питань з транспортуванням не повинно виникати. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, всі корисні посилання в описі під даним відео. До побачення.